Колись за мирних часів в стінах Криворізької гімназії номер 42 Андрій Фляга та Антон Трофімов разом зі своїми друзями проводили миті шкільного життя. А сьогодні поруч з іншими меморіальними дошками випускників школи з'явилися і граніти на їх честь. На честь героїв, які віддали своє життя задля миру та свободи рідної держави. Солдат Антон Трофімов у мирному житті захоплювався футболом, плаванням, був майстром риболовної справи та полюбляв займатися господарством. Працював помічником машиніста на центральному гірничо-збагачувальному комбінаті. Чоловік обрав професію своєї родини, тож був членом трудової династії машиністів-екскаваторщиків та мав звання член сталевої родини. Наша родина займає перше місце по цигулку як сталева династія, саме найбільший стаж. Антон продовжив справу свого батька. Він горів життям. Гарний був господар. Все прагнув життя. 23 листопада 2023 року Антон був призваний на службу до військової частини А4954, де був оператором дронів. А вже 28 квітня 2024 року, під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Очеретине Донецької області, російські загарбники обірвали життя воїна. Вдома героя не дочекалась велика родина. Тому що мені до сих пор не повіриться, що мій син, ваш учень, він же більше не прийде ніколи на подвір'я цієї школи. Не бій батьків, не бій вчителів. Солдат Андрій Фляга за життя пробував себе у багатьох професіях. Останнім місцем його роботи була шахта Тернівська. 4 травня 2022 року, під час повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, він був призваний до військової частини А4121. 29 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання, Андрій загинув в районі населеного пункту Миропілля Сумської області. У захисника залишились дружина, син та батьки. Імена та історія Андрія Фляги та Антона Трофімова назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя за наше світле майбутнє. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.